Ми зараз граємось з вогнем щодо Третьої світової. Це треба припинити. Росіяни просуваються на фронті. У США набирає обертів нова інтрига. Чи справді Дональд Трамп зможе зупинити війну, як і обіцяв, за 24 години? Ясно, що цим переймаємось і ми. І найголовніше, якою ціною він це зробить для України? Маємо подробиці того, який план може бути запропонований Трампом і Путіну, і Україні. Про все це просто зараз. Погнали, друзі. Почну із ситуації на фронті, не буду приховувати, вона стає ще складнішою, ворог просувається, бачите Deep State, думаю, аналізуєте, що там відбувається. Україна ризикує втратити ще один населений пункт, крупний, умовно, ворог впевнено просувається вперед. За жовтень, для розуміння, росіяни окупували 490 квадратних кілометрів українських територій. І це найбільший показник за 2024 рік та за час російського контрнаступу, який триває із жовтня 2023 року. Такі дані моніторингового проєкту Deep State. Можете ознайомитися на їхньому сайті. За даними Генштабу, найбільших атак ворог завдає нашому війську на Курахівському напрямку. Зараз там критична ситуація біля населеного пункту Курахове. Таскаємо дрова, какие-то, пиляємо, топимо. Живем в подвалах. И 17 котов в корме. Если вы покажете это в Днепре, пусть люди готовятся. Пусть они готовятся к тому, что вот тут происходит. Вот все вот эти развалины. За словами аналітика Більд Юліана Рьопки, нібито небезпечна ситуація для українських бійців складається в районі Курахівського водосховища, на південь від якого знаходиться найбільша частина міста. Він заявив про так звану загрозу котла на Курахівському напрямку для українських воїнів. Про те, що Курахове під загрозою оточення, говорять не тільки західні аналітики, але і підтвердив вчора в ефірі Радіо Свобода пресофіцер 33-ї ОМБР Назар Войтенков. Послухайте Назара. Ви бачите на цій мапі загрозу оточення Курахового? Так, вона очевидна. Є загроза, так. Як ви думаєте, чи не настав час виходити звідти українським військам? Та решта людей, які стоять на цьому напрямку, я маю на увазі, та решта сил оборони, які стоять на Курахівському відтинку, виконують бойові завдання доти, доки не буде інших наказів. Оцінити питання виходу я наразі, на жаль, не можу, але ситуація дійсно надскладна. І порівняно з літом цього ж року вона змінилася досить швидко. Скажімо, станом наразі росіяни просунулися на деяких відтинках і, зокрема, мали успіхи в зоні відповідальності 33-ї бригади. Локаційно, друзі, місто Курахове розташоване у 18 кілометрах від зруйнованої росіянами Мар'їнки. Російська армія обстрілює громаду майже щодня. Експерти пояснюють, що саме Курахове росіянам вкрай важливо захопити через те, що це велике місто. По-друге, воно відкриває певні можливості для кращого просування росіян на Покровськ. Але найгірше в цій всій історії, що росіяни хочуть перерізати основний логістичний шлях до міста. І їм це наразі вдається. Для перерізання єдиної асфальтованої дороги на Кураховому на даний момент 9 кілометрів. Аналітики Deep State пояснюють, що ситуацію намагаються наші воїни стабілізувати, але виявляєте, скільки кількість м'яса росіяни на все це вкидають, що поки що стабілізувати не вдається, бо сили дуже і дуже нерівні. Якщо росіяни продовжуватимуть успіхи у просуванні, зберігаючи нинішні темпи, то вихід на трасу Н-15 Запоріжжя-Донецьк відбудеться не за горами, що й дасть змогу перекрити найважливіший та основний логістичний шлях до міста. Окрім того, ворог просунувся на кількох напрямках населених пунктів Донецької області. Це Новоолексіївка, вектор руху Покровськ, Криміна Балка, це Натерни, Максимівка, рух на північ в бік Курахового, Богоявленка, це вектор на Курахове, та місто Торецьк. На фронті кепських новин із фронту і обстрілів, які відбувалися цієї ночі у нас тут в Києві і в інших містах. На фоні того, що відбувається в Харкові, на Сумщині, Дональд Трамп мовчить.
немає якихось заяв щодо України першочергових. Ну і залишається питанням, чи зможе Трамп, а головне, якою ціною зупинити війну, як він обіцяв. Нагадаю, що він обіцяв зупинити війну за 24 години, як тільки його оберуть президентом. Ми зараз граємось з вогнем щодо Третьої світової. Це треба припинити. Я закінчу це одразу ж, коли буду обраний на посаду президента. Я поговорю з одним, потім з іншим. Я зведу їх разом. Цієї війни не мало бути взагалі. Втім, у західних медіа вже є кілька припущень. Хочу з вами ними поділитися. Wall Street Journal пише, що Трамп наразі не обрав конкретного плану. Як можна завершити війну Росії проти України і посадити за стіл переговорів Путіна і Зеленського? Але деякі радники пропонують змусити Київ не вступати в НАТО. Не вступати в НАТО протягом 20 років. Мовляв, це має сподобатися Путіну. В обмін на це США нібито продовжать надавати Україні зброю для стримування можливого повторного наступу Російської Федерації. Ну, якщо це станеться. Вказує видання з посиланням на трьох осіб, які близькі до Дональда Трампа. Згідно із цим планом, Росія і Україна мають погодитися на демілітаризовану зону в понад 1200 кілометрів. Мені особисто не зрозуміло, хто контролюватиме безпеку на цій території. Однак один із радників Трампа заявляє, що це мають бути європейські війська, а не американські. Або, наприклад, ООН. Тим більше гарні стосунки Гутерреша із Путіним вже є. Наразі Трамп публічно не розкривав деталі свого бачення завершення війни. Невідомо, чи він підтримує цю ідею, що я зараз озвучила. Та й деякі радники пропонують інші ідеї, тобто їх чимало. Приміром, за даними видання Wall Street Journal, екс-держсекретар Майк Помпео, який може стати очільником Пентагону, запропонував план, який не дасть Росії великої перемоги, але дасть щось. Інші ж радники, зокрема, кандидат на посаду держсекретаря або радника із питань національної безпеки, а це Річард Гренел, можуть прагнути швидко закінчити війну шляхом поступок Москві. Інститут вивчення війни зазначає, що всі ці плани відрізняються від підходу Джозефа Байдена, який переконаний, що Київ сам має вирішувати, коли починати переговори, за яких умов і за яким планом. Проте всі плани радників Трампа рекомендують заморозити війну і змусити Україну тимчасово відмовитися від вступу в НАТО. Натомість, які гарантії безпеки поруч із Росією всі ці наступні роки? І коли вона зможе знову на нас напасти, підготувавшись вже більш, так би мовити, основательно, як вони кажуть. В Офісі президента вже прокоментували цю статтю, сказали, що навряд чи плани президентів анонсуються в газетах і в російських вкидах. У Путіна теж прокоментували ситуацію, сказали, що це все фантазії Wall Street Journal. І крім того, він не виключає особисте спілкування Путіна і Трампа ще до інавгурації. Тоді, мовляв, стане щось зрозуміле. Що, воно не виключено. Він же говорив, що він буде дзвонити Путіну до інавгурації. Ну, от є його слова. Другого нічого тут сказати поки ні. The Guardian назвав цей матеріал подарунком для Кремля. Washington Post цей текст назвав «Перемога Трампа». Зумовила тріумфу Росія, Європа демонструє незворушне обличчя. Втім, більшість медіа акцентують на тому, що наслідки перемоги Трампа для України наразі невідомі. «Нью-Йорк Таймс» пише, перемога Трампа означає зміни для України, які саме неясно. Називається матеріал видання, і в цьому є насправді позитивні прогнози, але є і невтішні. Медіа посилаються на коментар Лондонського Королівського інституту об'єднаних служб, аналітики якого припускають, що Трамп намагатиметься якнайшвидше досягти миру, і це означатиме поступки українськими територіями. Бо без цього домовитися із Путіним не вдасться. Ну і про приємне, панове. Інститут вивчення війни проаналізував удар українських безпілотників по кораблях Раші у Каспійському морі. Реакція була бурхлива, як ви чуєте. Сталося це 6 листопада. Наші безпілотники завдали удару по військово-морській базі, пошкодили фрегати класу «Татарстан»
і Дагестан, і, можливо, кілька корветів класу «Буян». Всі вони вкупі знаходилися поруч. Робіть так і надалі. Щоб ви розуміли масштаб події, відстань від державного кордону України до об'єкту ураження становить 1500 кілометрів. Сильно. Підпишіться на наш канал, друзі. Якщо ще ні, вся команда працює щодня, аби ви знали правду. І наш челендж до кінця року 1,5 мільйона, сподіваюся, станеться тільки з вашою допомогою. В описі до цього відео знайдете всі можливості нам допомогти. Ну і сьогодні о 18:00 зайдіть на канал «Вечір з Яніною». Там побачите свіжий випуск. Ми тепер будемо оперативніше видавати його вам на вечерю. Тобто, щоб ви мали щось цікаве не тільки для шлунку, але і для голови. Тому вечір ось тут. Підпишіться, не забудьте. Обіймаю, друзі. Гляньте інше відео на нашому каналі. До зустрічі!